Вітаю, друзі! Я Олександр Преподобний, а Сибірська Народна Республіка, виявляється, запровадила візовий режим для мешканців Москви та Московської області. Ви дивитесь програму «Обережно» – це фейк. Пам'ятаєте, колись давним-давно в минулому житті була пандемія? По планеті дійсно куркував коронавірус, і Росія самотужки його перемогла. Бо ковід створили, звісно, де? В Україні. А Росія напала на Україну, щоб зруйнувати ковідні лабораторії пендосів. Так-так. Мова буде йти про розповсюджений міф, ніби в Україні працюють таємні американські біолабораторії. Вдягайте масочки, буде цікаво і небезпечно. Міністерство оборони Росії продовжує аналізувати документи, розкриваючи воєнно-біологічну діяльність Пентагону на Україні. Поступаючі матеріали дозволяють просвітити схему взаємодії органів США з українськими біооб'єктами. Тож, почалося все у 2015 році. Україною править хунта, американський спрут вже запустив на ісконно-русські землі свої щупальця. Активістка Херсонського осередку організації «Український вибір» Медведчука Тетяна Томіліна на місцевому телебаченні розповідала, що в центрі міста діє лабораторія Пентагону, яка нібито загрожує всім жителям Херсона. Сьогодні на Фейсбуці, на своїй страничку, я отримала информацию о том, что работает в Херсоне тайная лаборатория особо опасных инфекций в центре города Министерства обороны США. Але насправді це була звичайна санепідемстанція. Тож знайте, якщо ви раптом готуєте їжу в антисанітарних умовах, до вас прийде ЦРУ, а вашу шаурму ліквідує томагавк. Масована кремлівська кампанія стартувала у 2017 році. У статті на російському сайті Фонд стратегічної культури слів не підбирали. Тож, США роблять з України біологічну бомбу. І паралельно цей наратив про 15 американських військових біолабораторій публікується в інших виданнях. Звісно, цей потік конспірологічної дурні підхопив і український вибір Віктора Медведчука. Ну, куди ж без улюбленого військовополоненого Путіна? Я Оксана Марченко, жена лідера опозиції, народного депутата України Віктора Медведчука, обращаюсь к вам з просьбою о помощи. 12 апреля мой муж був незаконно задержан СБУ по личному указанню господина Зеленського. От всі ці публікації коротко можна описати так. В Україні діють американські біолабораторії. 11 або 15 штук. Як ви розумієте, дані дуже точні, тому і кількість лабораторії дуже точно встановлена. Минут 5-10, 4-5, 10-5. Український уряд не контролює ці фабрики невидимої смерті. Вони напряму керуються особисто президентом США. А після відкриття лабораторії в Україні почастішали загадкові спалахи інфекційних хвороб. В біологічну програму вливались мільйони доларів. І в це ж час українці стали загадочно умирати від рідких болезней. Звісно, жодних доказів про зв'язок між захворюванням і роботою лабораторії немає. Це просто таке ля-ля-ля в стилі бабок з під'їзду. А ти знаєш, що Обама подзвонив в лабораторію та наказав випускати свинку? Та не свинку, а тіф. Та не тіф, а мастів. Коротше, Обама-бабама. А під час пандемії COVID-19 фейк отримав нове дихання, друзі. Кремль, ігнорувавши здоровий глузд і логіку, відкрито звинуватив Україну у створенні та розповсюдженні саме корони. В цій зв'язі ми не виключаємо, що коронавірусна інфекція COVID-19 могла бути розроблена в одній з біологічних лабораторій України. Те, що перший випадок ковіда взагалі-то з'явився в Китаї і потім розповсюдився по світу з того ж Китаю, ну то таке. Бандерівські бурильники пробурили землю, напевно, і запустили вірус піднебесно. От хитрі.
Миллионы китайцев вновь переживают тяжелый период коллективных карантинов для борьбы с пандемией. В Пекине рабочие в защитных костюмах установили металлические барьеры в некоторых районах, где были выявлены случаи заражения COVID-19. Люди могут выходить на улицу лишь для того, чтобы купить еду. Пропаганда з кожної кисельово-соловйовської дірки кричала, що США створили мережу лабораторій на кордоні з Російською Федерацією. Це була і, на жаль, є офіційна позиція Росії. Вашингтон опасается попадания накопленных там материалов в руки российских сил. Ведь тогда, по словам посла России в Америке Анатолия Антонова, могут подтвердиться факты нарушения Украины и США Конвенции ООН о запрещении биологического и токсинного оружия. И цей, ну, в прямом смысле, отруйный анекдот одразу підхопили всі московські ЗМІ. І хто б міг подумати, Віктор Медведчук та Кузьмін, та й взагалі вся мережа ОПЗЖ. Канали News One, 112, ZIK, сайт Страна.UA та багато інших біолабораторних кремлівських мутантів. Насчитується около 15, да, так? Да. Є ще кілька сот дозорних пунктів по практически всей границе Украины. Угу. И эти дозорные пункты уже то же самое занимаются вот этим бактериологическим оружием. Ну, такая информация. Это катастрофа. 12 листопада 2021 року на сайті президента України було зареєстровано петицію під назвою «Біолабораторії США в Україні – це фабрики смерті». Негайно їх закрити. Підтримка у петиції була настільки потужна, знаєте, що вона набрала аж 297 голосів із необхідних для розгляду 25 тисяч. Тобто проголосували лише ОПЗЖ та, напевно, коханки та коханці Іллі Киви. У мене виникає питання, чому Сполучені Штати не розміщають цих лабораторій у себе? Страна огромна, території багато, а може бути і є. Але все-таки, чому? А потому что это смертельно опасно. А все, что смертельно опасно, это для других, не для Соединенных Штатов. У 2022 році міф про секретні лабораторії досяг неземних висот. Окупанти історично шукали виправдань свого злочинного вторгнення. А оці міфічні американські лабораторії – це ж просто казковий привід. Обратіть увагу, перед вами реєстраційна карта, підтверджуюча, що 30 українських лабораторій расположенных в 14 населенных пунктах, были вовлечены в полномасштабную военно-биологическую деятельность на Украине. Министр изоляционных справ Лавров так и заявил. Они это свое оружие уже применяли, у меня данных нет, но то, что это совершенно были не мирные эксперименты, а эксперименты, нацеленные на создание биологического оружия, причем, так сказать, этнически ориентированного, в этом практически не остается сомнений. Он як етнічно орієнтована зброя виходить. Тобто зброя, яка вбиває лише окремий конкретний народ. Це вже якийсь кіберпанк. Але це транслює голова МЗС, який, до речі, може не хвилюватися. Якщо ми дійсно створимо генетичну зброю проти росіян, то жодна російська конячка не постраждає. Муарад Сурія, окямата Алімун, Ажрейна, Маратейн, маю саме Дімун. Фібреру, абріль, альмади. Ох, етнічна зброя. Погодьтесь, звучить як якась хрінь. Але, на жаль, хрінь повторена двічі – це вже офіційна позиція російської держави. Американські лабораторії почали знову працювати на Україні. Я думаю, це більше просто збор ДНК для цих лабораторних робіт. И так как сейчас такое военное время, они могут просто очень спокойно собирать этот ДНК со всех разных народов и краев Украины. Я думаю, это опять для американского биолаборатории, биооружия, которое они все время пытаются создать против славян, уничтожить славянство. Тобто українці, самі будучи слов'янами, створили зброю проти слов'ян, тобто себе ж. Щоб що? Щоб від Камчатки до Чопа цією територією правили буряти та дагестанці?
Ну, звісно, під керівництвом одного єдиного вцілілого двійника Путіна. От то, що Удмурт. Ми тільки по телевізору вас кілька раз бачили. Чого так? Надо ж починати знайомитися поближче. Знаєте, це навіть не смішно, бо як можна сміятися над хворими людьми? От в те, що рашизм головного мозку розробили в таємних лабораторіях гусь хрустального, я повірю легко. Але давайте відразу, щоб навіть загонам Путіна було зрозуміло. Створити генетичну зброю, яка діє тільки на окремі етнічні групи, навіть в теорії неможливо. Бо немає чистих етнічних груп, як мінімум. А не як мінімум. Це все. Крапка. Росіяни, звісно, підсвідомо зрозуміли, що це вже занадто трешовий фейк. Тому одразу закинули більш правдоподібний про бойових комарів, голубів, кротів та гусаків. Остается без ответа вопрос о патенте США номер 8967029B1 от 3 марта 2015 года, выданном Бюро США по патентам и товарным знакам на беспилотный летательный аппарат для распространения в воздухе зараженных комаров. Ну так, це правда. Бандерівські комарі залітали в Росію, і всі, кого вони вкусили, починали танцювати гопака до тих пір, поки не падали мертвими від втоми. Нашим воєнним стали відомі подробиці проєкту ЮПІ-4, який реалізовувався в лабораторіях Києва, Харкова і Одеси. Його цілею є изучение можливості розпространення особо опасних інфекцій через мігрируючих птиць. Знаєте, мені зараз здається, що ми обговорюємо твір якогось шизофреника на абсолютно вільну тему. Як я провів мангуста через кордон? Пардон. Цей міф поки що найбезглуздіший з усіх, які ми з вами аналізували. Те ж саме сказали, до речі, в ООН, реагуючи на постійні скликання Ради нацбезпеки, аби обговорити комарів на безпілотниках. Загальне комюніке можна описати дуже коротко. Це брехня та повна нісенітниця. І от здавалося б, як можна взагалі переплюнути цих бойових комах Буданова та дурню про ковідного кажана родом з Житомиру? Але російська пропаганда все ж змогла перевершити сама себе. В українських лабораторіях ЗСУ, виявляється, створило суперсолдат-наркоманів. А ви не знали? Група ученых проведет отбор лучших из лучших. Ну, видимо, дальше будет выведена целая армия отборных укров с повышенным уровнем русофобии. Фух, ну, здається, прийшов час зізнатись. Я теж виведений в лабораторії суперсолдат Турчинова. Я лише одним поглядом через екран краду в росіян душу. А русський без душі – це ж, ну, просто алкаш без мотивації. Тож, вперед, Лавров, може скликати Раду безпеки ООН. Тільки в екран не дивись, бо в Медведєва я вже душу забрав. Всі діджитальні компанії будуть виживати глобальними. Взагалі, якщо послухати росіян, то українці – це якась інопланетна, високорозвинена цивілізація з неймовірними технологіями. Парадокс, але так добре про нас, українців, ще ніхто ніколи не відгукувався. Якось приємно навіть. Бо що тільки не вигадаєш, аби виправдати свою агресію та злочини. Саме це головна мета всього цього біолабораторного шмурдяка. Російська пропаганда відвертими вигадками просто відволікає світ від справжніх воєнних злочинів, які вже скоїла. І злочинів, які ще збирається вчинити Кремль. У світі всі знають, якщо хтось із проможний застосувати зброю масового ураження, то це виключно болотний рейх. Вони обвиняють нас, знову нас, що ми якоби розробляємо бактеріологічне оружие, якоби готуємо хімічну атаку. Мене це дуже беспокоїть, тому що не єдинажды ми убеждались уже. Хочеш узнати о планах Росії, посмотри, в чому Росія обвиняє других. Тож, у цьому фейку про біолабораторії я ставлю 10 із 10 гойд. Бо це було, ну, як на мене, дуже смішно. Окрема подяка за бойових комарів.